світі Київ за кількістю заторів. Щодня годинами в них стоять столичні водії, поки саме місто задихається від вихлопів і перевантаження. Чи реально це змінити? Реально треба налагодити систему комфортного громадського транспорту, аби люди хотіли в ньому їздити, обмежити в'їзд у центр міста, розбудувати окружну та завершити ремонт всіх вулиць і комунікацій. І все це треба робити в комплексі, інакше як стояв Київ у заторах, так і стоятиме. Але реально це лише в теорії, а з практикою, як відомо, в нас не дуже. Інспектувала столичні затори і шукала їхню причину Наталя Жуковська. 10 ранку, проспект Перемоги – одна з важливих артерій міста. Затори щодня. Причин кілька. Перша – ремонти доріг. Нині вони у столиці чи не у кожному районі. Буде нове покриття дорожнє. Щоб нове покриття дорожнє було, треба поставити нове колодце. Ось інша центральна вулиця Льва Толстого. Перш ніж класти асфальт, міняють дощову каналізацію. Трубам за 60 тепер будуть нові і надійніші. Це вічні, вони не згниють. І не поламаються. Тому що ПХВ, поліхлорвініл. І ці ребра жорсткості, ну, хорошо держать форму. Поки одну частину дороги ремонтують, на іншій – затор, який провокує колапс у центрі. Та дорожникам байдуже, час іде, працюють повільно і лише вдень. А вночі чому не працюєте? Тому що не працюємо. За кордоном працюють вночі? За кордоном працюють, ми не працюємо. Скажуть працювати, будемо працювати. У Київавтодорі пояснюють, за можливості працюють ледь не цілодобово, але поза житловими кварталами. На штучних спорудах, на мостах, на інших об'єктах, які знаходяться за межами житлової забудови, виконуються роботи і в дві, і в три зміни. За рік «Київавтодор» планує відремонтувати майже 60 об'єктів дорожньої інфраструктури, а це 3-4 вулиці у кожному районі Києва. Бюджет – 500 мільйонів гривень. Та завершення ремонту Київ від заторів не врятує. Треба будувати дороги. Я задаю одне запитання. Хоча б 1 кілометр нової дороги за останні 7 років нема. Нема. Про що ми говоримо? Корки, машини, транспорт, то все бла-бла. Ще одна причина заторів – комунальні служби, які заради ліквідації проривів на автошляхах перекривають дороги. Та не поспішають зробити все оперативно. Голосіївський проспект на годиннику зараз 8 ранку. Як бачите, вже утворюються чималі затори. Все через те, що комунальники дорогу перекрили, але жодних ремонтних робіт тут не ведуть. Лише ближче до 11-ї тут з'являється техніка. Скажіть, будь ласка, чому ви зранку не працювали? Вам сказали, всі питання к начальству. Та від камери втікає і керівництво. Прес-службу «Київтеплоенерго» звертається. Київ зразка 2021-го задихається від трафіку. Через місто щодня проїздять тисячі авто транзитом. Нинішня кільцева дорога вже давно перетворилася на звичайну вулицю і не справляється з рухом. Аби зменшити затори у Києві, експерти радять насамперед розвивати комфортний громадський транспорт та обмежувати в'їзд машин до центру і зробити парковки там розкішю. Потрібно робити дорогу парковку у центрі, щоб люди, яким дійсно потрібно поїхати на автівці в центр, вони їхали, але вони платили за це, а більшість користувалася громадським транспортом. Але, звичайно, громадський транспорт, він має бути комфортним. Нині Київ 7-й у світі за кількістю заторів. Столичні водії втрачають у них години свого часу. За рік набігають дні і тижні життя. Якщо і далі нічого не робити, Київ невдовзі чекає параліч. Наталія Жуковська, Дмитро Строкач та Євген Зозуля. Факти ICTV.